5 серпня відбулась літургія святого Івана Золотоустого, яку очолював єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. Під час богослужіння духовенство традиційно молилося за українських військових, які втримують та захищають український кордон від російських загарбників. Сьогодні, дорогі браті і сестри, 5 серпня весь православний світ вшановує, напевно, один з найвеличніших образів Богоматері, який має назву Почаївська. Церковну службу було присвячено святій іконі Божої Матері Почаївській, яка в 15 столітті від грецького митрополита Неофітом була дарована на західні землі, засновниці Почаївського монастиря Ганні Гойській. Про чудеса та історії ікони розповів єпископ Ужгородський і Закарпатський Варсонофій. Митрополит подарував їй образ, який через декілька десятиліть показав перше чудо, від нього стало йти велике сяйво, і від цього святого образу зцілився сліпонароджений брат Анни Гойської. Від того часу поміщиця вирішила передати цей святий образ почаївським монахам, де він зберігається і по сей день. Дорогі браті і сестри, усіх вас запрошуємо до нашого святого храму, де зберігається цей святий образ, який, між іншим, уже відзначився чудесами, який по молитвах, біля якого одна жінка отримала те, що вона просила, ось у Бога. Відповідно, будемо надіятися і далі, що Пресвята Богородиця своїми благословенням, своїм діянням буде допомагати нашим закарпатцям, нашим всім вірникам, які будуть приходити до нашого храму. Нехай всіх береже Господь. Віряни по завершенню літургії зробили хресний обхід навколо храму з окропленням свяченою водою, після чого всі прихожани могли приклонитись до чудотворної ікони та попросити щасливої долі Всевишнього.